Правоохоронні органи Туреччини порушили кримінальну справу за фактом аварії вантажного судна з українцями. Також розслідують походження перевезеного вантажу. Зокрема, за запитом Києва, турецька сторона перевіряє, чи справді це було вугілля з окупованого Донбасу. Нагадаю, 7 січня судно «Волго-Бальт-214», яке йшло під прапором Панами з російського порту в Азовському морі, через удар хвилі розламалося і почало тонути біля північного узбережжя Туреччини. Загинули 6 членів екіпажу, серед них 4 українців. І ще 7 наших земляків порятували.